Чому бразильське джиу-джитсу – один із найкращих стилів бойових мистецтв для самооборони? Відповідь вражає своєю простотою. В його основі закладена ідея, що людина невеликої комплекції і сили може успішно захиститися від більшого та сильнішого противника. Цього можна досягнути, використовуючи бойові техніки та техніки удушення. Саме їх вивчали охоронці Феміди Хмельниччини. В західних країнах Європи він культивується саме для правоохоронних органів. Бразильське джиу-джитсу є базовим спортом в Великобританії, для поліцейських, в Америці. Потужний майстер-клас із джиу-джитсу для співробітників служби особисто влаштував президент федерації Ростислав Рибак. Він працював у парі із командиром взводу швидкого реагування. Обидва Ростислави продемонстрували, як нейтралізувати зловмисника всього кількома прийомами. Якщо ви опинитеся на землі з людиною, яка володіє джиу-джитсу і яка, наприклад, не володіє, то шанси на те, щоб залишитися менш травмованим, будуть у того, хто володіє джиу-джитсу. Основну роль у тренувальному процесі відіграють спаринги – реальна боротьба із противником. У джиу-джитсу фізична сила, як правило, не грає головної ролі. Аби отримати перемогу, володіти потрібно саме технікою. Людина, яка займається джиу-джитсу, вона хорошо вміє контролювати людину, яка знаходиться в партері. Вона знає, як легко знизу перейти наверх. Тобто вона може швидко вийти з партера. Звичайно, на вулиці я би не застосовував більше половини прийомів, які ми застосовуємо на змаганнях. Для самооборони варто використовувати виключно ті прийоми, які дають вам можливість вийти з утримання, піднятися нагору або закінчити сутичку максимально в швидкий термін. Бразильське джиу-джитсу постійно розвивається в технічному плані. Це як шахи. З'являються все нові й нові комбінації та ходи. Освоївши певний арсенал, ви зможете відносно легко перемогти опонента, не лишаючи йому жодних шансів. І хоча більшість судових охоронців спробували власні сили вперше у житті, але вже показали гарні результати.